Symphony of Provincia Australia, which happened last year. It is a little bit of a sale. Then the model yet. Musa Yada Pisal. Then the field of Symphony of Orchestra, which has a book of a lodge in the piano. It offers six of that. Я хотів сказати перше, але оскільки я бачу, що є люди з Канберри, то я можу сказати, що це друге виконання. Взагалі, це і прем'єра слова, тому що ніде не виконувався, тільки тиждень не знав Канберри, і це друге раз виконання. Хоча симфонія та трьох частина, я правда, значить, я не був в Австралії цей час, але оскільки мій брат є в Австралії, був в Австралії ці роки, так що він мені оповідав, як це є, і я попробував до передати музику.